У полоні російських військ перебуває відеооператор телеканалу «Суспільне Миколаїв» Василь Філімон. Чоловік зник безвісти 15 травня під час виконання бойового завдання. 26 травня його дружина Юлія Філімон отримала звістку про те, що Василь у полоні. Той момент життя воно зупинилося. Це таке дивне відчуття поєднання жаху і надії. Коли ти розумієш, де він, в яких він умовах, тобто ти нічого про них не знаєш, але в тебе є надія і є шанс на те, що ти повернеш чоловіка додому. До лав Збройних сил України Василя Філімона призвали 24 лютого, у перший день повномасштабної війни. Звістка про те, що співробітник філії потрапив у полон, приголомшила, говорить продюсерка каналу Катерина Лисюк. Адже на роботі Василя цінують як фахівця і як людину. Дуже відповідальний. Його роботи – це просто дуже круті роботи. Те, що він робить, це реально дуже класно. Дуже цінуємо його як співробітника і як людину. Завжди усміхнений, завжди веселий, завжди допоможе, завжди підкаже. Ми дуже його любимо і дуже переживаємо за нього, і дуже сподіваємося, маємо велику надію, що він повернеться до нас, бо ми просто дуже-дуже хочемо, щоб він був з нами. З 2014 року Василь Філімон – донор крові, що для нього надзвичайно важливо. Він вважав, що це його обов'язок, що це та місія, якою він зможе допомагати суспільству. При своїй вазі 60 кілограмів кожні там, 3-4 місяці він здавав кров. І якби можна було робити це частіше, це було б частіше. На Суспільному Василь працює відеооператором з 2016 року. Для своїх колег чоловік став другом. Він завжди ходить зі своєю улюбленою книгою і коли заходить до нас, до Нізруму, і говорить, а я щойно прочитав от в книзі те-то-те-то, і починає нам зачитувати якісь з неї цитати. І ми так з нього насміхаємося по-доброму і називаємо його ходячою Вікіпедією. І от коли я дізналася, що він потрапив до полону, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати. Тому я вірю, що Василь скоро повернеться і ми, як раніше, будемо знімати класні сюжети. З Василем ми знайомі майже 10 років, ми навчались в одному коледжі і тоді ще сперечались за місце президента студентського нашого навчального закладу. Вже тоді я зрозуміла, що у цього хлопця велике майбутнє, що він далеко піде. Вася класний друг, Вася надійне плече і Вася дуже кльовий колега, тому ми дуже чекаємо на Васю вдома, Васю чекає робота, Васю чекає сім'я, дружина і багато друзів. Суспільний мовник звертається до української влади та міжнародної громадськості із закликом всебічно та усіма можливими способами сприяти визволенню Василя Філімона. На нього, як і на інших полонених, чекають вдома. Я розумію, що для багатьох Василь – це лише один з тисячів, а для мене це людина, це цілий Всесвіт. Я дуже чекаю на той день, коли я побачу його, він зможе мене обійняти і сказати: «Травка, я тебе кохаю».